Мої вітання в ефірі 12-го каналу «Новини». Найактуальніша інформація про ситуацію на передовій, а також про події в Волині у нашому випуску. Я Ольга Матвієва і спершу коротко про головне. Стало відомо, чи селитимуть на території Нововолинської громади ув'язнених. ДТП у Ковалі, перевернута вантажівка у кюветі, водій у лікарні. У Луцьку миють зупинки громадського транспорту. Сьогодні вранці росіяни вдарили по Слов'янську. Випустили ракети С-300, які влучили у приватні будинки. Поранення отримала жінка, згодом повідомили, що вона померла у лікарні. Вчора ворог атакував Запоріжжя. В Гуляйполі, Оріхові, Степногірську та навколишніх селах понівечені приватні будинки, автівки, майно жителів, соціальні заклади та комунальні мережі. Гатили також по Малокатеринівці. Там від касетних снарядів постраждали 8 людей. 3 з них – це медики, які прибули на виклик. У селищі загорілося 5 житлових будинків. Із артилерії окупанти били по Нікополю. Минулося без загиблих та постраждалих. Однак унаслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та авто. Обірвана лінія електропередач. Далі про ситуацію на передовій. В Бахмуті є результати, у тому числі після контратак. Про ситуацію в епіцентрі війни розповів командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. Він зауважив, що на окремих ділянках ворог відступив на дистанцію до 2 кілометрів. Тим часом Володимир Зеленський пояснив, чому Україна затягує із контрнаступом. За його словами, потрібно більше часу, оскільки військові очікують на доставку обіцяної військової допомоги. Водночас бойові бригади, зокрема, які були навчені країнами НАТО, вже готові до наступу. Аби його пришвидшити, потрібна саме техніка. А бойові втрати Росії завчора такі. Більше 600 окупантів, 4 танки, 12 бойових броньованих машин і ще різна інша ворожа техніка. Загалом противник втратив вже майже 197 тисяч вояків. Сумна звістка із фронту і 3 дні жалоби. На Донецькому напрямку, захищаючи батьківщину, загинув 29-річний уродженець села Вигнанка Любомельської громади. Чоловіка вважали зниклим безвісти з 2 листопада 2022 року. У воїна залишилися дружина та син. Похорон відбудеться в СМТ Луків у суботу 13 травня. З 12 по 14 травня у Любомельській громаді дні жалоби. Висловлюємо співчуття рідним та близьким героя. Далі про наболілу тему у Нововолинську. Місцеві на чолі із мером б'ють на сполох, адже на території громади можуть поселити ув'язнених. Їх планували залучити до роботи на шахтах біля міста. Про це минулого тижня заявив голова Національної профспілки гірників України Михайло Волинець. Мова йшла про те, що відправити ув'язнених хочуть, зокрема, і на державне підприємство «Волиньвугілля», що підтвердив його гендиректор. Була знову така розмова. Розмова про те, щоб можливість людей, які позбавлені волі, або обмежені волі. На те, щоб їх залучити до роботи на підприємстві. Втім, на території Нововолинської громади ув'язнені проживати не будуть. Принаймні, у цьому гендиректор ДП «Волиньвугілля» запевнив міського голову Нововолинська Бориса Карпуса. Ми категорично проти, мешканці так само, і це суперечить чинному законодавству. Він мене поінформував, що ніяких таких рухів в цьому напрямку не ведеться, тому заспокоюю власне мешканців Нововолинської територіальної громади і інших територіальних громад, які поряд знаходяться, що ніяких таких процесів не відбувається. Вантажівка у кюветі, водій у лікарні. Учора приблизно о 23:35 у Ковалі на вулиці Варшавській трапилася дорожньо-транспортна пригода. 34-річний водій вантажівки ДАВ під час руху з'їхав у кювет. Автомобіль перевернувся, а керманич отримав травми. Його госпіталізували до медзакладу. Триває слідство, під час якого з'ясують причини автопригоди. Допомога від партнерів. Днями Ковальська громада отримала пожежний автомобіль із Німеччини. Він має вдосконалені технічні характеристики. Сучасне німецьке обладнання, пожежні рукави, а міськість баку для води 630 літрів. Автомобіль обладнаний насосом. Окрім того, благодійники відправили відповідний спецодяг.
Даний автомобіль передали нам партнери з міста Зольтау з Німеччини, а всі організаційні питання щодо доставки цієї техніки в наше місто взяло на себе благодійний фонд «Допомога дітям Коваля» з міста Вальсроде, з нашого партнерського міста. І велике спасибі за це нашому благодійнику і давньому другу Коваля Михайлу Хаке. Далі цей автомобіль ми передаємо для нашого житлово-комунального підприємства. Попри те, що автомобіль не новий, він у хорошому стані і вкрай потрібен громаді. Адже його відправлять у той Кутський старостинський округ для потреб місцевої пожежної охорони. Там був відсутній пожежний пост. І звідки їхали автівки в разі чого? З Коваля і з села Доротища. Завдяки цій переданій автомобілю буде можливість влаштувати в той Кутський старостинському окрузі пожежний пост. І ще про Коваль. Там влада запустила публічний геопортал. Відтепер жителі громади на рівні із владцями зможуть мати інформацію про будь-яку забудову у громаді, перевірити законна та чи інша рекламна конструкція, або ж, наприклад, дізнатися, які комунальні ділянки доступні для оренди. Створити геопортал, каже міський голова, надихнув європейський досвід. Більше про те, які переваги для жителів Ковальської громади має новий інтернет-ресурс у сюжеті. На сайті нашої офіційному міської ради є геопортал Ковальської територіальної громади. Відтепер для жителів Коваля та сіл громади доступний геопортал – інтернет-ресурс із повною картографічною інформацією про громаду. Це точна і детальна карта території, на яку нанесена інформація про різні об'єкти. Наприклад, про розміщення рекламних конструкцій, малих архітектурних форм, про земельні ділянки комунальної власності, доступні в оренду, інвестиційні пропозиції тощо. Над створенням геопорталу почали працювати ще влітку 2022 року. Прикладом, каже міський голова, став Львів, де над таким проєктом працюють вже 6 років. У них на геопорталі доступні десятки тематичних карт. У Ковалі ж проєкт лише стартував, але вже приніс чимало користі. Переконують у відділі містобудування та архітектури міськради. Найперше, там завантажена містобудівна документація. Будь-який мешканець, який має намір забудуватися, може зайти на карту, подивитися, в якій зоні розміщений його об'єкт, які доступні види забудови в цьому районі, а також які є обмеження щодо забудови. Також на геопорталі ведуть адресний реєстр. Це єдина база адрес, затверджених на рівні законодавства. Можна отримати інформацію про вулиці, де вони знаходяться, а також про будівлі, які є. Для всіх жителів громади тепер доступні паспорти прив'язок тимчасових споруд, а також інформація про зовнішню рекламу у громаді. Для мешканців громади, наприклад, це дасть змогу довідатися, коли біля вашого будинку встановили, скажімо, рекламний щит чи МАФ, і вас зацікавило, чи це законно. Цю інформацію ви також можете перевірити на геопорталі. Ще однією перевагою геопорталу є реєстр звернень. Тобто жителі громади, які зверталися на гарячу лінію міського голови, тепер зможуть відстежувати розгляд своїх питань саме на геопорталі. І як показує практика, місцеві цим активно користуються. Найбільше звернень, звичайно, в цьому році це було підтоплення. Люди звертаються, ми стараємося допомогти вирішити дані питання. Всі вони фіксуються на геопорталі в відділі нашому звернень і контролюються нашими працівниками. А вже найближчим часом не доведеться звертатися і на гарячу лінію, адже все можна буде зробити онлайн. Буде створений особистий кабінет, де кожен мешканець нашої громади зможе зареєструватися і залишити звернення через цей кабінет на гарячу лінію міського голови, саме через звернення геопорталу. Окрім того, у геопорталі є можливість додавати нові розділи, що і планують зробити у подальшому. Ми ще плануємо додати розділ з інженерними мережами, топозйомкою міської території, також інформацію про зелені насадження. І до цього процесу ми плануємо також і залучити інші відділи, які будуть вносити цю інформацію. Наразі геопортал Ковальської громади працює у тестовому режимі. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
На Волині заробляють мільйони. Про доходи понад мільйон гривень відзвітували 90 волинян. За 2022 рік волиняни задекларували до сплати 30 мільйонів 700 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб та 5 мільйонів гривень військового збору. До бюджету вже сплатили 4,8 мільйона гривень ПДФО та мільйон гривень військового збору. Загалом річні податкові декларації про майновий стан і доходи на Волині подали 4063 громадянина. Про доходи, що перевищують 1 мільйон гривень, відзвітували 90 волинян. Це майже вдвічі більше, ніж торік. Вже зовсім скоро на українських школярів чекає національний мультипредметний тест та вступна кампанія 2023. Цьогоріч сесію НМТ заплановано на період із 5 червня до 23-го. Зараз в освітніх закладах відбуваються зустрічі із представниками різних вищих навчальних закладів. Проводять такі і на Рівненській АЕС. Представники Київського національного університету імені Шевченка та Національного університету водного господарства та природокористування завітали до закладів освіти Вараської територіальної громади. Відбулись профорієнтаційні зустрічі викладачів зі старшокласниками. Наразі майбутні випускники готуються до здачі національного мультипредметного тесту і вступу до вишів. Тож викладачі технічних закладів приїхали поспілкуватися зі школярами. Під час зустрічі розповіли про переваги навчання у вишах. Інформували про освітні програми, за якими молодь може здобувати освіту, підготовчі курси на базі університетів, міжнародну співпрацю в галузі освіти. Доцент Київського національного університету імені Шевченка розповів, що на кафедрі ядерної фізики професійний викладацький склад, хороша експериментальна база, виш тісно співпрацює з науково-дослідними інститутами. Це дає змогу готувати висококваліфікованих спеціалістів. Сподіваюся, що їх зацікавила моя розповідь про наш факультет, загалом про університет, про те, чому вони зможуть навчитися у нас на факультеті, ну і про різні інші аспекти студентського життя. У нас чудові викладачі, які зможуть навчити дитину не тільки фізиці, але ще й іншим наукам, таким як програмування, математика, IT-технології. Ну і інше. Представники Національного університету водного господарства та природокористування розповіли про свої переваги. З-поміж різних форм освіти можливість навчатися за дуальною програмою. Також є й інші пріоритети. Наша мета сьогодні – залучити абітурієнтів навчатися у нашому університеті. Так як наш університет в першу чергу є поблизу, у нас існує студмістечко, де все знаходиться поруч. І спортивні майданчики, і гуртожитки, де проживають наші здобувачі вищої освіти, також наші навчальні корпуси. Ми хочемо бути для вас лідерами у нашій справі і пропонувати якісну освіту. Після презентації вишів старшокласникам представники університетів поспілкувалися із заступником генерального директора РАЕС персоналу. Співпраця із закладами вищої освіти – важливий напрям для РАЕС. 11 клас, 16-17 років – такий цікавий вік. Вже ми всі на них дивимося і вважаємо, що вони ще діти, і вони всі вважають себе вже дорослими. І наша задача – допомогти їм обрати правильний шлях. Ось якраз ці заходи профорієнтаційні – це не тільки вищий навчальний заклад зараз. Ми і свої проводимо профорієнтаційні заходи ПТУ. Тобто підказати, розказати перспективи, розказати взагалі важливість наших технічних спеціальностей. Маючи таку от взаємодію підприємств, навчальних закладів, управління освіти, ми будемо в кінці кінців мати якісний персонал. Залучення учнівської молоді до навчання у технічних вишах – важливий крок підготовки професійних кадрів для атомної енергетики. Тим часом у Луцьку миють зупинки громадського транспорту. Таким прибиранням займаються комунальники. Аби не створювати незручностей для містян, працюють ввечері. Спочатку спеціальними мийними засобами забирають пили із скляних конструкцій, а далі – водні процедури. Миють, до слова, не лише стінки і дахи розумних зупинок, а й дерев'яні лавки та інформаційні табло. На миття одного об'єкта йде щонайменше півтори години. Ну а на цьому все, а ще більше цікавого ми розкажемо вже у вечірньому випуску новин. Також підписуйтесь на наш YouTube-канал «Новини 12», аби про усе дізнаватися першими.
Сподіваюся, ви дбаєте про свою безпеку і продовжуєте донатити на Збройні Сили України. До зустрічей!